Деякі приватні перевізники не беруть пільгових пасажирів. Так сталося із сином Руслана Луценка. Хлопці з багатодітної родини висадили на зупинці. Працюю офіційно, все своє життя. Плачу налоги. Невже дитина не може проїхати там 2-3 остановки безкоштовно? Якщо тим паче є посвідчення. Посвідчення школа йому видала на початку вересня, і посвідчення багатодітної родини він пред'явив, але його висадили. Пенсіонерів у маршрутку безплатно теж не беруть. Кондуктор взагалі нагло так себе веде, бере отак от талкою людей. Мене чуть колись, я не впала, толкнула. Я обично не сідаю на ці ж на маршрутки. Якщо сідаю, то я плачу. Я, наприклад, коли їду в Харків, там всі види транспорту безплатно. Так я й не сідаю туди, я знаю, що там треба платити. Водії та кондуктори з приводу перевезення пільгових категорій говорять наступне. Якщо б вони виплачували компенсації, ті ж полагаються, я думаю, то можна було б і возити. Чому ви не берете? Ну, всі до адміністрації. Берете? Звісно. І скільки ви берете? Двоє. А чого тільки двоє? А скільки положено? Безлімітно. Безлімітно? Нема такого безлімітно. Навіть в автобусах і то є ліміт. Проте деякі водії пільговиків беруть. Я беру всіх підряд. Атошники, не атошники. Друга група, перша. У нас спеціальні є місця для них. Ось, будь ласка, дивіться. Ми їх завжди беремо. Для того, щоб приватні перевізники возили пільгові категорії, їм повинні відшкодовувати ці втрати. Попереднього перевороту міська влада відмовилась компенсувати приватним перевізникам ці кошти. У міській раді запевняють, що цього року приватним перевізникам з бюджету також відшкодовують витрати за пільговиків. Скоригований план на Євробус у нас 1 300 000, а Люкс Полтава теж 1 300 000. А на комунальне підприємство автотранспорт, наше комунальне, це 7 400 000. Обмежень щодо кількості пільгових місць у транспорті також немає. Безоплатно проїхати може будь-яка кількість людей – пенсіонери, школярі та інші. Учасники бойових дій, інваліди першої, другої групи, інваліди дитинства. Якщо когось не беруть, посилаючись на те, що начебто вже ліміт ісчерпан, як кажуть, да, то в цьому випадку це буде порушенням чинного законодавства. Всього на 2021 рік з міського бюджету спрямували 10 033 000 гривень на покриття витрат за пільгові перевезення. Полтавське телебачення ПІТІВІ.